збиратися в замок. Не треба вдягати літні кросівки на мороз, мінус 20. Так, а не в капюшоні ходити, як він. Взяти зимні носки і якось продумати оцей весь момент. Тут офігітельно. І це ми зараз в Австрію заїхали по путі до ще одного замка. І тут просто нереально круте озеро і нереально круте вид. Просто щоб ви чуть-чуть представили, що це таке. Дуже холодно, ну я уверений, що пару фотографій та інстаграмчик буде, ой буде, я не представляю як йому, він взагалі все в осінньому, просто кросівки в сіточку, носки літні, кофта осіння, без шапки і шарфіка, ох, жалко пацана. І так, наші путешествия продовжаються.